Виграти суд не вдалося. Громадський діяч Михайло Кузаконь подав позов до суду щодо скасування постанови територіальної комісії про реєстрацію кандидатури Геннадія Труханова на посаду Одеського міського голови на місцевих виборах. Першу інстанцію позивач програв, але на цьому не зупинився. У п'ятому апеляційному суді відбулось повторне слухання у цій справі. Рішення вкрай цікаве та дивне з юридичного погляду. Було ухвалено на користь чинного мера міста. Приглянувши справу за наявними доказами, перевіривши законність і ґрунтовність рішення суду першої інстанції, межах доводів та вимог апеляційної скарги, колеги суддів вважають, що відсутні підстави для задоволення апеляції. Рішення суду оскаржити неможливо, але Михайло Кузаконь запевняє, що на цьому він не зупиниться. Я хочу, щоб діти всі зрозуміли, що сьогодні цей суд, ось таке у нас кривое какое-то правосуддя, оставив можливість человеку, который является подсудимым, обвиняемым, подозреваемым в тяжких коррупционных преступлениях. И кроме этого, гражданин Российской Федерации дал ему такую возможность, оставил ему такую возможность баллотироваться в мэры миллионного города. Нагадаємо, зацікавлена сторона наполягає на тому, щоб суд зняв чинного міського голову з перегонів, адже не можна надавати доступ до державної таємниці людині з громадянством іншої країни.